Хочете влаштуватись на роботу, а ми знаємо, що для цього потрібно, тому що у нас є гість, який пояснить конкретно, от що треба і робити, як себе вести в цій справі. Мітеска, здрастуйте вам. Доброго ранку. У нас в гостях Віктор Зубрицький, це заступник директора Центру зайнятості в Житомирській області. Людина, яка знає все про безробітних, про вакансії, які в нас існують на ринку сьогодні. Все зараз нам розкаже, як прийти в співбесіду, як написати резюме, чим займаються. Він каже, ми тут перед ефіром вже поспілкувались, Віктор каже, до нас приходять як до лікарів. Так? Ні, я навпаки сказав, до нас не, краще не звертатись, так як до лікарів. Да. Тобто краще, щоб людина все ж таки мала гарну роботу і вона була постійною, саме головне. Пане Віктор, одразу питання, скільки наразі безробітних у нас в області? Ну, станом на вчора, якщо на 19 серпня, у нас в області 20,5 тисяч безробітних. Якщо... Величезна. Майже 20. Це жахіття. Це велика кількість, але це офіційно, це реєстрований ринок, тобто саме зареєстровані безробітні. А якщо брати, наприклад, визначення рівня безробіття за методологією Міжнародної організації праці, то за червень дані є вже офіційні, у нас в області 11,8%. Тобто рівень безробіття. Якщо брати, то в Тернопільській, наскільки я пам'ятаю, там 12,3, і в Полтавській 13 також з лишнім. Тобто в нас ми ще не найгірші, хоча в середньому по Україні цей рівень складає, наскільки я пам'ятаю, 9,6%. У нас вище в середньому полотні. От цікаво, реально вираховувати відсоток – це технічні працівники, це працівники освіти. Тобто в яких гаузях люди лишилися без роботи і тепер їм немає робочих місць? Я, ну, Міжнародна організація праці проводить шляхом вибіркового опитування. І там, я наскільки знаю, що там нема такого розподілу саме за кведами. Тобто, мабуть, що ні. Реєстроване безробіття тих, хто до нас приходить і звертається до служби зайнятості. Так, ми бачимо, який саме відсоток, наприклад, там технічних працівників, який відсоток, наприклад, там гуманітаріїв там, і так далі приходить і стає на облік. Ну, я вам хочу сказати, що дисбаланс на ринку праці в області – це не новина. Він був, і останні роки він тільки, можна сказати, цей стан погіршується, тому що навчальні заклади до цих пір готують, в принципі, навіть, ну, можна сказати, не тих, хто кого потребує ринок праці. Тобто є такі в нас... Боже, все це погано. Ми про це, все, ну, не все так погано. Це, але... жахливо з ваших слів. Ні, все нормально. Просто всі йдуть на престижні професії. Я буду менеджером, я буду тим, я буду тим. До речі, от нема ж такого у нас, от нема такої професії, як менеджер. Да? Ну, не було. Ну, тобто, менеджер – це зараз у нас універсал, в принципі, який на фірмі робить все. Так? Можеш просто там помічник директора, або просто директор, або там начальник відділу каже, що у нас менеджер. От у нас менеджер, хто продає косметику, і у нас менеджер той, хто набирає, наприклад, навіть у нас на каналі можна назвати менеджером людину, яка набирає, припустимо, вас набрала. Будете нашим гостем? Буду. Прийшла. От зменеджувала вас в нашому ефірі сьогодні. Якщо казати, хто більш потрібний на ринку праці, то я вам хочу сказати, на сьогодні найбільш мають попит – це робітничі професії, перш за все. Ми про це говоримо вже не один рік. Це висококласні слюсари, свердлильники, токарі, фрезерувальники, газоелектрозварювальники. Тобто, саме головне, щоб вони були висококласні. Тому що зварювальників можуть бути багато на ринку, але тих, кого вибере роботодавець, їх одиниці. Тому що вони мають певну професійну підготовку мати, вміти працювати з різними матеріалами. Ну, якщо так казати, дуже по-простому, наприклад, навіть по газоелектрозварювальникам, то я вам хочу сказати, не кожен з них зможе, наприклад, там зварити
трубу, яка буде під тиском потім пропускати воду, наприклад, там, чи ще щось, розумієте? Тобто є різні вимоги у роботодавця також до кваліфікації. Але ви ж розумієте, що після закінчення школи, коли вступаєш в вищий навчальний заклад, я піду вчитися на газоелектрозварювальника. Ну, я вам відверто скажу, ми все ж таки маємо звертатися до народної мудрості, правда? Так от, є прислів'я таке, що не вмієш шить золотом, то бий молотом. Тобто, якщо, наприклад, ви йдете в вищий навчальний заклад і хочете бути юристом, то ви розумієте, що ринок юридичних послуг, тих, хто надає юридичних послуг, перенасичений. І вам тоді виходить так, або бути кращим за тих, хто вже працює, тобто маєте вищу кваліфікацію юриста, тобто при цьому те, що ви будете висококласним юристом, якщо ви будете, але при тому на сьогодні є додаткові вимоги у роботодавці, це знання мов, це якщо ви, наприклад, юриста, знаєте англійську, польську і німецьку, то у вас вже, ви на голову вище тих, хто працює сьогодні на ринку, і у вас більше є можливості працевлаштуватись, знайти роботу. Тобто, а якщо ні, то вам треба тоді шукати таку роботу, яка є на ринку праці. Тобто, ну, я думаю, тобто, це закономірно. Зараз школярам, як порадимо, от школу вони завершують, але перед вступними вони йдуть до вас, беруть списочки. Навіть не так. Ми, в нас дуже широко користується така послуга наша, як ми, як проведення профорієнтаційних заходів прямо в школі. Тобто, за відповідним зверненням там директора школи чи відповідного управління освіти, ми приїжджаємо в школу і проводимо профорієнтаційні заходи прямо в школі, і вже можемо навіть порадити тій чи іншій дитині саме, які здібності в неї є і ким вона б краще могла б в майбутньому працювати, яку професію її здобувати. Прикольно. В моїй школі точно такого не було. Чи не були зацікавлені вчителі, і директор, і ну, я їх не звинувачую, звісно, що. Але це ненормально, коли дитина ще за місяць до випускних екзаменів не знає, куди піти. От так зі мною було. Нормально. Нормально, я так само вступала до вишу. І хто ми зараз? Я, на. Такі собі ведучі. Так от, пане Віктор, скажіть ще, з приводу того, я знаю, що ви допомагаєте і написати резюме, і розповідати, як правильно пройти співбесіду. Я б всім, хто шукає роботу, радив би звертатись перш за все в службу зайнятості. Тому що при тій великій кількості посередників на ринку праці, там приватних, юридичних осіб, я не беру їх багато, але все ж таки найбільший спектр послуг надає служба зайнятості. Тому що перш за все у нас всі послуги безкоштовні. Для всіх клієнтів, як для шукачів роботи, так і для роботодавців. Тобто роботодавець, коли шукає, знову ж таки, собі кадри, він також приходить в службу зайнятості, це також наш клієнт, і ми йому надаємо також безкоштовно всі послуги. Ну, перш за все, такої кількості вакансій немає жодна структура, яка є посередником на ринку праці. Ми можемо говорити про якість цих вакансій, про рівень заробітної плати, яку пропонують роботодавці. До речі, про рівень заробітної плати. Скільки зараз? Нехай це буде середня, можливо. Ну, якщо ми будемо відштовхуватись від того, що яка середня заробітна плата? У нас в області є статистичні дані вже за червень цього року. Яка? І вона складає, наскільки я пам'ятаю, 3460 гривень. Це в нашій області. Для порівняння, я вам хочу сказати, в Києві це, наскільки я пам'ятаю, 6779. А в Донецькій області це 5094. В Донецькій області зараз. Ні, вони приїжджають, у нас внутрішньо переміщені особи, також ми також ці категорії осіб надаємо послуги. І, до речі, також кажуть, через те, що багато переселенців і через те також ринок праці. Ну, це також навантаження на ринок праці, але ми маємо розуміти, що служба вже працює по-новому декілька років в тому розрізі, що в нас послуги надаються в службі зайнятості незалежно від реєстрації.
Тобто ми не прив'язані до реєстрації. Може також громадянин, який проживає, наш співвітчизник, який проживає в Донецькій області, приїхати і за місцем проживання отримує такі ж послуги в Житомирі. А може, наприклад, поїхати у Львів чи в Івано-Франківськ, там також за місцем проживання отримують послуги. Тобто в нас єдина база як вакансій, так і єдина база саме по наданню послуг шукачам роботи. Тобто тут без різних. Тобто казати, що це додаткове навантаження, ну це ж такі ж громадяни, як наші співвітчизники, як і ми з вами. Тобто тут не можна казати, да. Те, що ви приїхали, і певний час там, ну я вам хочу відверто сказати, що певний час навіть не було такого в багатьох намагання шукати роботу. Тому що всі думали, що це буде там якийсь певний проміжок, часу не дуже великий, тобто і вони повернуться, і тут не було такого саме намагання знайти відразу роботу. Тим паче, що один із факторів був те, що у нас дійсно заробітна плата набагато нижча, ніж в Донецькій області. Але пройшов час, люди зрозуміли, що багато хто визначився і вирішив залишитись в області. І хто житло там десь знімає, хто вже, може, купив собі житло і так далі, вони вирішили жити в Житомирській області, тому вони шукають роботу. І на сьогодні маємо те, що маємо, ті вакансії, які є, та робота, яка є. Люди на неї погоджуються, а кожен з них потім протягом певного періоду завжди шукає собі краще. Тебе не відповіли. Ви допомагаєте ж написати резюме і прийти співбесіди. Які у вас, от саме з приводу проходження співбесіди, можливо, є якісь такі таємниці, та, що треба робити? Аби ну, це таємниці, так. В наших спеціалістів, фахівців, кожного є свої таємниці, як порадити і що порадити. Я вам, перш за все, хочу сказати, настрій людини, яка шукає роботу, ми так вчимо, що вона себе має вигідно продати. Тому що ми маємо розуміти, що роботодавець – це як на ринку купець. Да? Тобто він вишукує кращу робочу силу, кращого якогось підготовленого працівника, нехай то з вищою освітою, не з вищою, нехай це можна сказати, навіть працівника робочого просто. Але він кращого хоче, він кращу кваліфікацію, вміннями, навичками, але при тому він хоче, щоб ця людина також була і комунікабельна, і в той же час і порядна, і чесна, і так далі. Тобто, і тут саме ці всі найкращі свої сторони людина має продемонструвати. Як на співбесіді, так і відповідно в написанні резюме ми також допомагаємо складати резюме і розміщаємо це резюме також на своїх сайтах, допомагаємо розмістити і подати на ті пропозиції, де куди хоче, наприклад, де хоче працювати той, хто шукає роботу. Тобто послуги ми надаємо. Жоден шукач роботи, який прийшов до служби, звернувся, офіційно зареєстрований, і за ним закріплений спеціаліст, є спеціаліст, який його веде від початку, коли він став до нас на облік, до самого працевлаштування, поки людина не зніметься з обліку. Цього року багато щасливих людей за допомогою вас знайшли роботу? Більше 15 тисяч. Ого! Да, ми, якщо я вам відверто скажу от, про підсумки, мені просто, щоб все ж таки наші співвітчизники, наші земляки про роботу служби трошки більше інформації мали, то за період з 91-го року Житомирська обласна служба зайнятості надала послуги майже 1 200 000 наших співвітчизників, наших земляків. І при тому вона працевлаштувала 576 тисяч, більше 576 тисяч наших співвітчизників. Якщо брати по минулому року, то у нас, наприклад, 49 тисяч звернулося до служби, були зареєстровані, і ми працевлаштували 28 931 людину. Тобто 49-28, ну, майже половина. Майже половина, да. Де вас знайти? В місто Житомир, там, де саме, куди треба звертатись за пошуком роботи, це Черняхівського 110. Черняхівського 110? Да. А за
любими консультаціями також, і любі питання можна також звертатись на Київську 83, це Житомирський обласний центр зайнятості. Ну і нарешті, в кінці, щоб люди знали, які зараз компенсації дає держава безробітним? Безробітним, коли ніколи ніхто не працював, і безробітним, які вже залежать від того, скільки вже в пенсійний фонд, так? Так. Саме головне, що служба зайнятості ще й надає матеріальну допомогу на час пошуку роботи. Вона розрахована на не більше, ніж на 360 днів в дворічний період. Тобто протягом 2 років людина, яка звертається до служби, протягом 360 днів може отримувати допомогу по безробіттю. Допомога по безробіттю, якщо дуже так коротко казати, вона може бути зарахуванням заробітної плати. Для того, щоб безробітні отримували її, головна вимога, що протягом останнього року, який передує реєстрації, він має півроку працювати. Ну і, відповідно, сплачувати роботодавець за нього страхові внески там, і так далі, і так далі. При тому, береться до уваги середня заробітна плата, і відповідним чином вона вираховується, і тоді з урахуванням буде середня. То скільки? Яка це сума? Ну, це буде, ну, якщо дуже так просто сказати, це буде десь приблизно 70% перші 3 місяці від середньої заробітної плати, яку вираховують там і так далі. Тобто, я так сказати цифрами, це треба... Це все вираховується, тому що в нарахуванні саме з урахуванням страхового стажу і заробітної плати дуже багато чинників є. Тобто це розмір заробітної плати, це страховий стаж, який у людини, це навіть стаття звільнення, по якій людина звільнилась. Тому що отут, до речі, так. Якщо, наприклад, за згодою, якщо візьмемо, скажімо так, саме за власним бажанням, коли людина, так, то допомога по безробіттю буде нараховуватись тільки на 91-й день. Тобто перших 3 місяці вона буде шукати роботу, ми будемо їй активно в цьому допомагати, але перші 3 місяці допомоги по безробіттю вона не буде отримувати. Чому? Тому що законодавець так вирішив, що людина за власним бажанням погіршила саме своє становище. А якщо хочете дізнатися більше, приходьте на Чернівцівського 110 або Київського 83. А мінімальна, якщо ви питали, то мінімальна, якщо людина не працювала і тільки прийшла, тобто вона також отримає, але мінімальна допомога по безробіттю 544 гривні, без урахування. 544 гривні? Так. Але? Заплатите собі за телефон і поповнити рахунок своїй мамі. От така от інформація. Спасибі вам, Вікторе. У нас сьогодні в гостях Віктор Зубрицький, це заступник директора Центру зайнятості в Житомирській області. Допомагайте людям, і нехай вони будуть доброзичливими по відношенню до своєї роботи. Звертайтесь, ми раді будемо допомогти.